Привіт! А в тебе є головоломки, які вміють робити ось так? Скрипучі пружини дуже часто псують враження про головоломку. Як виправити цю проблему, я розкажу в цьому відео. Для початку застереження: будь обережним при виконанні показаних робіт для того, щоб головоломка не розвалилася. Перше, відкриваємо центральні кришечки з тих боків, де чуємо скрип. Друге, наносимо густе мастило поруч з шляпкою гвинта. Якщо густого немає, використовуйте те, яке у вас є. Якщо змащення допомогло не дуже добре, тобто скрип залишається, тоді робимо ось так. Відкручуємо центральний гвинт. Обережно дістаємо гвинт і пружинку. Пружинку перевертаємо іншим боком і встановлюємо все назад. Закручуємо гвинт на своє місце. Перевіряємо, чи головоломка закручена добре, і тестуємо. Спрацювало. До речі, змащення гвинтів також гарно впливає на зменшення тертя, і більшість головоломок стають швидшими. Гарних збірок і до нових зустрічей!